Запрошуємо вас до Бучача, міста, в якому народився, та про яке безліч разів писав Нобелівський лауреат з літератури Шмуель Йосиф Агнон. Перед вами двір в одному із будинків на вулиці Агнона, в якому народився та певний час мешкав письменник. Сьогодні у цьому дворику вже впродовж 10 років діє простір «Арт-двір» – відкрита мистецька сцена, яка запрошує усіх охочих щоліта. Будинки, які перед вами, автентичні. Вони збереглися з часів Другої світової війни і сьогодні є частиною довоєнної архітектури Бучача. У межах дворику діє тематична літературна кав'ярня. На вулиці можна побачити меморіальну дошку на будинку, в якому свого часу мешкав Агнон, а також бюст письменнику, який було відкрито у 2016 році. Пропонуємо вам прогулянку Бучачем, тими місцями, про які писав у своєму романі «Гість на одну ніч» Шмуель Йосиф Агнон. Ось перед вами Королівське джерело. Місце, де свого часу зупинявся напитися води король Ян III Собеський. А ось Бучацький замок, про який Агнон писав у романі. Місяць освітлює все. Сніг, руїни замку, а також каміння довкола руїн, укритих снігом. Я прислухаюся до своїх кроків та до булькотіння джерела попід пагорбом. Це той пагорб, до якого я часто ходив зі своїм батьком, най буде благословенною його пам'ять, щоб попити з нього води влітку напередодні шабату. Джерело, як завжди, булькотіло. Його води стікали до прального ставка, а звідтам до річки Стрипи, яка зараз вкрита кригою. Ми мандруємо Бучачем далі і потрапляємо на старий єврейський цвинтар. Це один з найдавніших та найбільших цвинтарів у Галичині, перші могили якого датуються другою половиною 16 століття. У романі «Гість на одну ніч» Агнон так описує це місце. Наш цвинтар спускається схилом і піднімається схилом. Він повен могил, що, скупчившись, тісняться і штовхають одна одну. Я іду між могилами і ні про що не думаю. Але двоє представників мого серця – мої очі. Вони дивляться і бачать. Ці очі керовані серцем, а серце кероване тим, хто прирікає на смерть і дарує життя. Він дозволяє нам замислитися над живими, а іноді над тими, хто вже помер. Поодаль від решти мерців старого цвинтаря видніється мішкан цадика. Дах мішкану знесли, а його стіни похилилися і ось-ось упадуть. Через 2-3 покоління від цього мавзолею не залишиться жодного сліду. Прийдешні покоління не знатимуть, що тут похований великий цадик. А він також забуде, що колись обіймав посаду рабина у цьому місті. Річка Стрипа, про яку часто згадує Агнон у своїх текстах, розділяє Бучач на дві половини, кожна з яких становить частину старого міста. Письменник часто писав про міст над Стрипою, про ліси довкола Бучача, про красу цього містечка, його мешканців, вулиця, архітектуру та особливу атмосферу.
Досі у місті збережена вулиця, що колись називалася Гімназіальна. На ній зберігся будинок старої пошти, звідки Агнон молодим хлопцям надсилав свої вірші до відомих часописів. Збереглася давня вілла. Збереглася гімназія, де навчалася ціла низка відомих вихідців з Бучача. Зберігся палац для урочистих подій міста, збудований у 1905 році. Агнон писав про Бучач. Змінився кожен клаптик землі, навіть проміжки між будинками. Усе стало не таким, яким бачилося мені, коли я був малим. Не таким, як привиділося мені у вісні перед приїздом. Та аромат шибуча іще не повністю вивітрився. Аромат звареного в медові пшона, який ніколи не полишає це містечко з дня юдейської Пасхи і аж до листопада місяця, коли випадає сніг і ховає під собою все.